Привіт, друзі! Для того аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію всіх ключових подій інформаційного дня. Олігарх Дмитро Фірташ записав статтю із закликом України відмовитися від претензій на членство в НАТО та оголосити нейтралітет, що прямо суперечить Конституції України, адже курс на вступ до НАТО та ЄС закріплений на законодавчому рівні в Конституції України. Український олігарх Дмитро Фірташ написав статтю, де розповів, чому Україна має дотримуватися нейтралітету і не обирати між членством у НАТО та проросійським шляхом розвитку. Моє питання сьогодні таке: чому Україна має бути змушена обирати між антиросією та членством у НАТО? або про російською орієнтацією та антинато, чому ми не можемо бути нейтральними Швейцарією Євразії, це відповідало б історичному становищу України, що сягає корінням у середньовіччя на торговельному перехресті між Європою та Азією. Сказано у статті Фірташа, цю статтю опублікував американський адвокат олігарха Лені Девіс на своїй сторінці в медіум. На думку фірташа Америка, Європа та Росія можуть отримати вигоду з нейтральної України як економічні та торгові партнери. Олігарх також додав, що він майже не сумнівається, що говорить від імені багатьох українців. Я не сумніваюся, що говорю від імені багатьох українців, які хотіли б мати найкраще з обох світів. Нейтралітет, торгівлю з усіма і добрі стосунки з усіма. А чому б ні? Це означало б більше робочих місць і процвітання для України. Нейтральна Україна не повинна розглядатися як загроза для Америки, Європи чи Росії, пише Олігарх. Київ пост повідомлення. Мив, що Фірташ теж пропонував їм опублікувати таку статтю у себе. Видання відмовилося, оскільки вона є не просто точкою зору, а радше красномовнішим перефразуванням основного меседжу Росії, який поширюється на тлі можливого російського вторгнення в Україну. Видання стверджує, що олігарх фактично просуває вимогу президента РФ Володимира Путіна про те, щоб Україна припинила орієнтуватися на Захід і піддалася російській сфері впливу. Сьогодні вранці до Київпост надійшла провокаційна пропозиція американський юрист, який представляє провідного українського олігарха, звернувся до нас з проханням опублікувати ексклюзивну статтю його клієнта. Як незалежне та плюралістичне видання «Київпост» зазвичай відкрита до таких пропозицій, але з огляду на зміст ми не будемо публікувати цей матеріал. Те, що представлено в проєкті, є не просто точкою зору, а радше красномовнішим перефразуванням основного меседжу, а точніше вимоги, що висувається в цей напружений момент з боку ворога України Росії, пише видання і додає: Ні, «Київпост» не дозволить використовувати себе як канал для повідомлень, які хоче просувати Кремль. Нагадаємо, що фірташ є одним з найбагатших бізнесменів України. Зокрема, він контролює майже всі українські облгази зараз фірташ перебуває у відні під домашнім арештом через праву ФБР проти нього. Зокрема, його звинувачують у відмиванні грошей і участі у корпусіних схемах через міжнародну групу компаній груп ДІФ Ольгар контролює медіагрупу інтермедіагруп, до складу якої входить зокрема телеканал Інтер. 18 червня 2021 року. РНБО запровадила персональні санкції проти Дмитра Фірташа, а також бізнесмена Павла Фукса. Секретар Радбезу Олексій Данілов заявив, що повний пакет санкцій проти Фірташа. Запроваджений через його участь у титановому бізнесі та через постачання сировини на військові підприємства Росії. Данілов додав, що відповідний факт був встановлений українською розвідкою. Додамо, що фірташ був серед іншого прямим власником підприємства Кримський титан, що розташоване в окупованому Криму. Сам фірташ категорично заперечує звинувачення, про які йшлося у рішенні РНБО щодо запровадження проти нього санкцій. Український олігарх та медіавласник Дмитро Фірташ у свою чергу категорично заперечує звинувачення, про які йшлося у рішенні РНБО щодо запровадження проти нього санкцій. На цьому в мене все підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях? Будьте здорові та бережіть себе.